Друзі, привіт! А у цьому відео я вам розповім, як вилікувати чорний рак на дереві. В моєму випадку це яблуня, частіше за всього яблуні і уражуються цією хворобою, а лікувати або боротися з чорним раком на дереві обов'язково потрібно. Інакше, якщо нічого не робити, за декілька років увесь ваш садок просто загине. Як виглядає чорний рак і чим він такий небезпечний? Чорний рак на дереві – це ось такі потемніння. Якщо дерево уражено ще не сильно, то це невеличкі потемніння ось такого типу, бачите, тільки починається. Але коли вже вражено дуже сильно, то кора вже відмерла і починає відлущуватися. А небезпека полягає у наступному. Чорний рак – це інфекційне грибкове захворювання, котре вилікувати звичайними фунгіцидами вам не вдасться. Розповсюджується ця хвороба по саду спорами і тільки в благоприятних умовах. Які ж благоприятні умови для цього грибка? По-перше, коли ви невірно або зовсім не обрізаєте свої дерева, вони дуже загущаються. І коли на дереві вже є листя, то на гілках і у самій кроні погане провітрювання, скопичення вологи, а при низьких температурах, а також при температурних перепадах, які бувають наприкінці квітня і на початку травня, цей грибок і уражує деревину. Він проникає під кору через усілякі рани, такі як морозобоїни, невірні зрізи. Коли ви залишаєте пеньки, вони не загоюються і в них проникає така хвороба, а також через сонячні опіки. Тому дерева обов'язково потрібно обрізати і робити це вірно. У минулих своїх відео я все вам подробно розповідав по різним деревам, як їх обрізати, чим їх замазувати і чим потім їх потрібно оброблювати. Так що заходьте на мій канал і подивіться минулі відео у цьому сезоні. А страшний цей рак тим, що він розрушає кору дерева. Вона відмирає. А що це означає для дерева? Якщо ви не знали, розповім вам трохи теорії про сокорух. Коли дерево після зимової сплячки прокидається, то по внутрішній деревині, котра під корою, сік рухається від кореневої системи до гілок і потрапляє до бруньок, а також до листків. А потім, завдяки фотосинтезу, через зелене листя, сік перетворюється на глюкозу і йде якраз таки під корою униз до кореневої системи. Тим самим живить кореневу систему, що вона розросталася і давала більше соку для листя, для фотосинтезу і для перероблення підживлення у легкодоступну форму для дерева. Це як дві магістралі. Внутрішня підіймається вгору, зовнішня під корою йде вниз. А чорний рак призводить до відмирання кори, кора відмирає до деревини, і тому сполучення між гілками, листям та бруньками з кореневою системою немає. І дерево дуже швидко засихає. Ось і все, до чого призводить цей рак. Тепер як же з ним боротися? Що потрібно робити? Як вилікувати дерево? Ось в такому стані, коли йде скелетна гілка, і ось тут ми бачимо, що в нас вже дуже сильне ураження чорним раком, потрібно ось тут обрізати повністю цю гілку. Зріз замазуємо 3% мідним купоросом, це 300 грам на 10 літрів води, а потім готуємо побілку з мідного купороса, негашеного вапна і водоемульсійної фарби. Посилання на те, як її приготувати, залишу у правому верхньому куточку. Проходимо цією садовою замазкою, ще раз зріз і сам стовбур з скелетними гілками. Але якщо ураження дуже сильне, на усіх скелетних гілках, а також на центральному стовбурі, як в моєму випадку, це дерево потрібно зрізати під коріння і всю цю уражену деревину потрібно спалити, тому що цей грибок дуже швидко буде розповсюджуватися по вашому садку. І знову ж таки, через усі рани на корі, на ще здорових деревах, він проникне усередину і за сприятливих умов дуже швидко знищить увесь ваш сад. А також ще гарною профілактикою буде кожного року ваші ще не хворі дерева, а також ті, на котрих ви поспилювали хворі гілки, оброблювати до розпускання бруньок бордовською сумішю. Як приготувати справжню бордовську суміш, залишу посилання під цим відео. І обробіть свої дерева весною, а також восени. І тоді ваші дерева ніколи не будуть хворіти і не будуть знати, що таке чорний рак. А також і ви. Тому що, як я і казав, ця хвороба не лікується, а тільки радикальними методами. Коли ви спилюєте гілки, котрі були уражені, ви зможете подолати цю хворобу. Кому відео сподобалось, обов'язково поставте лайк, не забудьте поділитися цим відео з друзями, а також підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати вихід нових відео. Я вам бажаю вдалого дня і зустрінемось у наступних відео.